до цього числовника мають стосунок, мають безпосередню причетність. От дві, ну, дуже поважні постаті – це Михайло Кравчук і Микола Столяров. Словник математичної термінології виходив трьома частинами – 1925, 1926 і 1931 року. Його ніколи не перевидавали ні в діаспорі, ні в нас. Це рід, взагалі його навіть немає в інституті математики. Ми дуже вдячні за такий подарунок нашим колегам. Я можу сказати, що це наші приятелі, оскільки це не перший подарунок до нашої бібліотеки. Для наших науковців та й для студентів, які навчаються в нашому університеті.